13:30 на годиннику в ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Міський полігон твердих побутових відходів збільшиться на 2 гектари. Про це повідомила юрисконсульт Хмельницького міського комунального підприємства «Спецкомунтранс» Євгенія Смолієнко. За її словами, міська влада закуповує землі сільськогосподарського призначення навколо сміттєзвалища для його реконструкції. Площа полігону твердих побутових відходів офіційно становить 12 гектарів. Щоденно туди звозяться від 200 до 250 кубів сміття, розповідає майстер полігону твердих побутових відходів Едуард Дашевський. Ну, якщо ви представляєте, що кожен день 200 кубів, 200 тонн то вивозять сміття, воно збільшується, воно ж не обменшиться. Воно вталується, пресується, як то кажуть, у нас ущільнюєш є, вон там трактор такий, який ущільнює її. Пересипка йде ґрунтом. У рамках національної стратегії управління відходами міське сміттєзвалище збільшилось протягом 2 років. Частину міського сміттєзвалища планують накрити від усунення викидів вуглекислого газу. Діючий полігон планують реконструювати за європейськими екологічними стандартами, розповідає заступник міського голови Володимир Гончарук. Каже, для цього потрібно тимчасово розширити полігон за рахунок сільськогосподарських земель. Територія, на якій знаходиться теперішнє сміттєзвалище, тобто вона, скажімо так, територія, яка піддається динаміці. Тобто ми вже протягом, наприклад, найближчих 2 років збільшили територію сміттєзвалища. Це не означає з точки зору фізичної, що ми збільшили територію, на якій зараз фізично знаходиться сміття. Це означає, що нам потрібна територія для того, щоб розпочати цю роботу по рекультивації. На проект реконструкції полігону виділено 1 200 000 гривень з міського бюджету, каже юрисконсульт Хмельницького міського комунального підприємства Євгенія Смолієнко. Зараз ми знаходимося на тому етапі, як я вже казала, що ми проходимо ОВД, оцінку на навколишнє довкілля. Далі, коли буде затверджено саму проектно-кошторисну документацію на реконструкцію, будуть виділені кошти, підписано додаткові угоди і будемо розпочинати реконструкцію. Будуть обладнані додаткові під'їзди, огорожа того полігону, як я вже казала, виділені додаткові земельні ділянки. І полігон буде знижено до рівня, який би відповідав державним нормам і стандартам. Сміттєзвалище з 1975 року знаходиться у застарілому стані, каже обласний голова громадської організації «Українське товариство охорони природи» Юрій Резніков. Звалище не може бути, чи як тепер воно називається, полігон побутових, твердих побутових відходів. Воно не може залишатися там, тому що з нього в район Озерний течуть постійно відходи, там і дощові води не виключиш. До кінця 80-х років не було такого поняття, як полігон твердих побутових відходів. І туди звозилось все, що вироблялось, які відходи були на промисловості. Промисловість дуже тоді активно працювала. І, напевне, ніхто точно не знає, що нижче під побутовими відходами знаходиться. І воно може складати якусь загрозу. Юрій Резніков не впевнений, що накриття частини полігону стримує викиди вуглекислого газу. Та додає, завдяки рекультивації землі полігону озеленяться, а його площі зменшаться. Я не розумію, чи можна стримати викиди парникових газів, які є вуглекислі гази, тому що вони все одно будуть утворювати і все одно будуть викидатися. Інша справа, що їх можна збирати і використовувати навіть на потреби самих адміністрації полігону до тих європейських вимог, до європейських норм і традицій, то там акцент перший робиться на те, щоб не утворились відходи. Тобто зробити все, щоб не йшло на полігон, в плані тому, щоб зменшити навіть прості паперові кульки. Реорганізація сміттєзвалища повинна розпочатись до 2020 року, кажуть у міській раді. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Парафіяни колишнього жіночого Свято-Троїцького монастиря, що є пам'яткою архітектури, перейшли до Української православної церкви. Знаходиться монастир у селищі міського типу Сатанів. Про це повідомив митрополит Хмельницький і Кам'янець-Подільський Антоній Махота. За його словами, сама громада знаходиться в колишньому жіночому Свято-Троїцькому монастирі, який зараз не функціонує. Перехід відбувся вчора, 15 січня. Вчора, тобто
15 січня на прийомі у мене, як правлюча архієрея, був священнослужитель отець Володимир і представники громади, які написали заяву згідно їхнього протоколу про перехід з УПЦ до Православної Церкви України. Я їхню заяву задовольнив, і вони прийняті в клір Православної Церкви України 15-ї автокефальної помісної Православної Церкви. За словами митрополита Антонія Махоти, з початку нового року в області до Української православної церкви приєдналось 16 парафій. 600 тонн піщано-соляної суміші використали дорожники краю протягом останньої доби. Про це повідомила фахівець із зв'язків з громадськістю Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. За її словами, проти ночі 16 січня на автошляхах загального користування в області було задіяно 100 одиниць спеціальної техніки зі 180 наявної. За словами Наталії Колодій, дорожники продовжують розчищати автошляхи області. Зводити вбиральню в середмісті Хмельницького завершать наступного тижня. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Василь Новачок. За його словами, змонтовану вбиральню доправлять з Івано-Франківська. Загалом на її будівництво з міського бюджету витратили 950 тисяч гривень. Скористатися сучасним туалетом можна після оплати через купюроприймач. Вона має бути розрахована, економічно обґрунтована і затверджена рішенням виконавчого комітету. Ми зараз його встановимо, дамо в експлуатацію, після того вона буде передана на баланс одному з комунальних підприємств, яке розрахує вартість. Василь Новачок каже, ціна послуг схожих вбиралень становить 5 гривень. Яка буде у Хмельницькому, поки невідомо. Дорожньо-транспортна пригода сталася в обласному центру поблизу костелу, що на вулицю Західноокружній. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. За його словами, водій автівки ВАЗ «Шевроле Нива» в'їхав в «Опель». Останній за інерцією зіштовхнувся в «Рено». Водій, що спричинив дорожньо-транспортну пригоду, пройшов тест на визначення рівня алкоголю в крові. Прилад «Драгер» показав 2,58 проміли із дозволених 0,2. Наразі слідчі встановлюють причини аварії, повідомив Роман Мартинюк. Сьогодні у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відбудеться флешмоб до Міжнародного дня музейних селфі. Про це повідомив директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. За його словами, потрібно прийти до мистецького закладу, зробити фото на фоні чи поруч з експонатом та опублікувати його у соціальних мережах з відповідним хештегом. У цей день вхід до музею безкоштовний, каже директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. Окрім музею-студії фотомистецтва, у міжнародному флешмобі бере участь і Хмельницький обласний художній музей, каже заступник директора з наукової роботи Олена Михайловська. За її словами, автор кращої світлини отримає подарунок. Сьогодні у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького о 16-й відбудеться 4-й традиційний різдвяний етнофестиваль «Дар Днесь Прибагатий» за участі фольклорних гуртів з різних регіонів України. Про це повідомила співорганізатор фестивалю Ірина Телюх. За її словами, гостям свята пропонують дізнатися про традиції святкування Різдва. Основна мета його – це… Перш за все, просвітницька. Тобто людям розповісти про народні традиції, які ще зберігаються на теренах нашої області. Це головна концепція. Тобто показати першоджерельні етнографічні колективи. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. Побачимось. We'll be right back.